цей пасажир. Це Міша. Міша? Це рейс в А ви сьогодні їдете? Ну, надіємося, що сьогодні. Мішечко. Міша хвилюється? Звісно, волнуюся. Перший раз кататися. Але ви вирішили не кидати? Ну, звісно, а куди їх оставляти? А тут хто? А це беременна Тася. Тачик, ти нервуєш, так? Звісно, ми скоро будемо рожати. А ви звідки? Селідов. А ваш дім як? Ну, окно одне вилетіло поки що. Ну, а були в Новогродовці. В Новогродовці кришу знесло, окна, ну, в общем, все на світі. Важко було їхати, прийняти рішення, що треба їхати? Звісно, не важко, тому що вже треба просто. Ну, і дом бросати, естественно, это тяжело. А що з собою взяли, окрім котів? Вещи необхідні. Извините, труси. Какие-то теплые вещи. І майбутніх котенят. І майбутніх котенят. Да. Она по другой, но ленты разные есть. Это больше имеет. И это ремни еще из нее делают. Да, да. Шишек куда пошел? А знаете уже, где будете жить? В Дніпрі. Ну, еще не знаем где. А вы звідки сами? С Селидова. Яка зараз ситуація в Селідові? Очень ужасна. Ужасна. Ну що з вашим домом, що біля вашого дому? Вообще дома нічого не осталось. Кусок потолка. Потолка упала на лицо. Кусок потолка. Коли спала. Після прильоту. А вас як звати? Оксана. А це? Мишик. Мишик? Мишик боїться? Ну, він привик, він завжди з нами бігає.